Ни хрена себе тут котлованчик. Ну тут реально глубина метра... метра четыре по-любому. Повылетали, да, стекла. Змивав в фронтовій зоні. У нас тут свій фронт, другий, не менш важливий, боротьба за врожай. Таких жнив ще в нас не було, напевно, в Україні. Оце полетіла башня. Та ти що, клас, блядь. Все, блядь. АК-12.